Драбина, дриль та інші інструменти. У всеозброєнні працівники КШЕПу демонтовують першу цьогоріч вивіску, яка не відповідає правилам благоустрою. Почали з історичного центру Ужгорода, вулиці Корзо, над одним з магазинів. Нас ніхто не поставив до відома, але листа ми ніякого не отримали. Керівництво наше не в курсі. Ну, демонтують вивіску. Керівництво згодно. Пусть демонтують. Мабуть, будуть якось вирішувати це питання. За цей рейд демонтували вивіски та рекламну конструкцію із змонтованим повнокольоровим екраном на вулиці Корзо та площі Театральній, що встановлені без дозвільних документів чи з порушенням. В центральній частині міста, це історичний ареал, є вивіски, які не відповідають вимогам. В міській раді є чітко прописані вимоги. Це вивіски, які підсвічуються. На даному етапі в нас є тільки три можливі підсвітки. Є вивіски, які не продовжили паспорта. Є вивіски, в яких просто відсутні паспорта. Ну і, власне, такі ми демонтовуємо. У нас є комісія по демонтажу, де є список підприємців, є список вивісок, які перевіряються працівниками нашого управління. Контролюємо, складаємо припис. Припис – це попередження. 10 днів після припису дається підприємців на самостійне виправлення порушення чи демонтаж вивіски. Далі складають протокол, якщо і так не допомагає, то комісійно приймають рішення про її ліквідацію силами КШЕПу. Підприємець може прийти безпосередньо на КШЕП і сплатити послуги КШЕП і забрати свою вивіску. Близько 40 вивісок треба демонтувати. Ми стараємося щотижня робити такі короткі демонтажі, там 5, 6, 7 вивісок, які ми можемо демонтувати. Ну, стараємося дати можливість всім підприємцям це зробити власними силами, аби і не витрачати ресурс наших працівників і для того, аби вони вже самі змогли прийняти якісь міри. Підприємцям радять розміщувати вивіски та рекламні конструкції за наявності дозвільних документів та відповідно до правил благоустрою міста. Технічний паспорт, в якому вказується сама, як буде виглядати вивіска, розміри вивіски, з якого матеріалу вони зроблені. По центральній частині заборонено з підсвіткою робити вивіски, ми тут також наголошуємо. Крім того, має бути договір оренди того приміщення, свідоцтво права власності на самий об'єкт, на який встановлюється вивіска. Також має бути правостановчі документи самого підприємця. ФНАП передає в управління архітектури. Управління архітектури розглядає питання, якщо тут за межами центральної частини, розглядає на протязі 10 днів, дає погодження, якщо воно відповідає положенню. А якщо в центральній частині, ми ще розглядаємо на органі охорони культурної спадщини, то має бути вивіска виключно мати українську мову. Також є кольористика, кількість вивісок, які можуть бути на фасаді. Також то все прописано в положенні. Майже сотню самовільно розміщених вивісок, тимчасових споруд, стаціонарних навісів, елементів вуличних терас та обмежувачів руху демонтували у 2023 році, інформує департамент міської інфраструктури. Далі буде.